Адміністративну реформу в Україні мають завершити у 2020 році. Принаймні, так було анонсовано на початку її запуску у 2014-му. В нашому регіоні процес децентралізації до 2019 року проходив досить кволо. Саме на Закарпатті була створена найменша кількість ОТГ. Після зміни голови ОДА Геннадія Москаля, якого називали головним противником реформи в краї, процес пожвавився. В кінці грудня 2019 року уряд затвердив перспективний план Закарпаття і, власне, перед деякими громадами стало питання виборів. Хтось їх вже провів. Але є й такі, які були створені кілька років тому, і якраз у них виникають питання. Полянська ОТГ діє вже третій рік. Цими днями очільник громади поспілкувався з журналістами і озвучив головні проблеми реалізації реформи. На жаль, на сьогоднішній день, навіть вже реформа вже в нас відбувається з 15-го року, на сьогоднішній день ще так чітких правил гри і не визначено. На жаль, в Україні відбуваються зараз процеси, де на органи місцевого самоврядування хочуть повноваження передати, тобто завдання на покупку дають, але про фінансування якось забувають. І це викликає дуже багато супротиву і виникає дуже багато питань. А як бути далі? На думку Івана Дрогобецького, основна проблема наразі полягає в недосконалості законодавства, адже повноваження ОТГ на себе перебирає, а частина коштів однаково йде на Київ. В Україні відбувається реформа, на яку ніхто до кінця не визначив джерела фінансування тих повноважень, які передаються делегованих, і не визначено ще до кінця, а що мають виконувати, яку функцію мають виконувати органи місцевого самоврядування. Якби і всі функції, і нічого. Тому що дуже важко передаються функції із органів виконавчої влади. Ніхто не хоче від себе віддавати. Додамо, що 5 лютого в Києві міністр розвитку громад та територій Денис Шмигаль на засіданні парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування заявив, що адміністративна реформа у 2020 році завершиться проведенням восени місцевих виборів на новій територіальній основі громад. Планується, що до квітня 2020 року в Україні вже буде затверджений адміністративно-територіальний устрій базового рівня, до червня – субрегіонального рівня. В третьому кварталі очікується прийняття нової редакції закону про місцеве самоврядування в Україні та необхідних змін до податкового та бюджетного кодексів. Четвертий квартал – прийняття актів, спрямованих на виконання названих законів.